Насичений та повний подій, у тому числі історично значущих, таким побачила тиждень моя колега Лейла Абасова і вже готова поділитися з нами коротко про важливе. Лейло, вітаю. Про що сьогодні розкажеш? Вітаю тебе, Артеме. Розкажу про далекий космос, великі гроші та найдорожчі ліки у світі, які врятують життя маленьким українцям. Тож, починаємо. Реальний строк за нереальний сертифікат. Жителя Кривого Рогу суд відправив до в'язниці. За підробку ковід-довідок той за ґратами проведе більш ніж 2 роки. 42-річний чоловік восени придбав на ринку печатки інфекційної лікарні та зразки бланка міжнародного сертифіката. Виробляв фейкові свідоцтва у себе в гаражі, а збував через інтернет. За фальшивку просив 1200 гривень. Щоправда, слідство з'ясувало, не встиг продати жодної. Марні старання обернулись для нього тюремним строком. До речі, це перший випадок в Україні, коли за підробку сертифікатів про вакцинацію людину відправили за ґрати. Попередники криворіжця відбувались штрафами. Після досудового слідства скерували матеріал до суду з обвинувальним актом. І так вироком Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області чоловіка визнано винним у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України. Та за совокупність вироків призначено покарання у вигляді позбавлення волі на строк 2 роки та 1 місяць. 8 мільярдів гривень на ковідну тисячу. Володимир Зеленський підписав указ про виділення коштів на виплати прищепленим українцям. Кошти за програмою надійдуть 19 грудня, але тільки в додатку «Дія». Заявку можуть подати громадяни України від 18 років, які пройшли повний курс вакцинації. Витратити 1000 потрібно протягом 4 місяців, але важливо знати, на що саме іде. Нагадаємо, на ці кошти можна подорожувати літаком або потягом у межах країни, відвідувати тренажерний зал та басейн, купувати квитки у театр, кіно чи цирк. Незабаром для зручності українців обіцяють створити перелік закладів. Важливо, гроші заборонено знімати та переказувати на інший рахунок, а користуватись ними можна лише через додаток «Дія». Щоправда, в уряді заявили, незабаром створять альтернативу. Програма реалізовуватиметься в декілька етапів. З 19 грудня послуга стане доступна в мобільному застосунку «Дія». Це найшвидший і найпростіший спосіб. На другому етапі, орієнтовно третій квартал 2022 року, буде запропоновано альтернативний механізм нарахування, над яким зараз працюють в Міністерстві економіки. Вакцинуйтесь, захищайте своє здоров'я, допомагайте медикам усього світу долати пандемію COVID-19. Заохочують до вакцинації не лише українців і не грошима єдиними. Фантазії урядовців світу вражають. Зокрема, у Філіппінах за щеплення давали корову та рис. В Індонезії дарували курку. Китай своїх громадян віддячив яйцями та олією. Неординарний підхід винайшли в деяких американських містах. У Лас-Вегасі вакцинованим дарували стриптиз, а у Вашингтоні пропонували алкоголь та самокрутку з марихуани. Держава оплатить. Уперше, 67 мільйонів гривень за дозу. Стільки коштує препарат для лікування СМА – спинально-м'язової атрофії. З наступного року гроші на боротьбу з недугою виділятимуть із бюджету. На це вже заклали 300 мільйонів гривень. В Україні діагноз СМА мають 200 дітей. Життя може врятувати один укол за непідйомною для української родини ціною. Препарати видаватимуть вже з наступного року. Щоправда, отримати їх можна лише через запит. До речі, у країнах ЄС та у США хворі на спинальну м'язову атрофію давно забезпечені безкоштовним лікуванням. От він імітує цей недостающий ген, тому що інші препарати, вони компенсують функцію. Із-за того, що ці препарати не користуються широким спросом, вони на потокі не випускаються. Тобто є, вони випускаються конкретно під запрос. Новий рік із новими податками та касовим апаратом. З 1 січня ним мають користуватись майже скрізь. Зокрема, в інтернет-магазинах, ресторанах та кафе, турагенціях, готелях, магазинах ювелірних виробів
текстилю тощо. Отже, у списку всі, окрім платників єдиного податку першої групи. На сьогодні чеки видають лише 52 тисячі ФОПів з 1,5 мільйона зареєстрованих. Чи штрафуватимуть тих, хто проігнорує нові закони? Мають право, але не мають можливості. Заважає мораторій, який діє в Україні на час пандемії. Тож підприємцям лише нагадуватимуть про необхідність касового апарата. Перевірки відновлять після карантину. Виготовлено у Дніпрі. Супутник «Січ-2-30» відправили до США. Космічний апарат наші конструктори зібрали ще у 2019-му. Мали запустити його цього року до ювілею Незалежності. Але дату перенесли. Пристрій доставлять у Майамі 12 грудня та готуватимуть до польоту в космічному центрі імені Кеннеді. Запуск на орбіту запланували на 10 січня з мису Канаверал у штаті Флорида. На сьогодні космос підкорили вже 3 українські супутники. Історичний, бо знову опановуємо космос. Важливий, бо у важкохворих дітей з'явиться шанс на життя. Повчальний, бо закон один для всіх. Таким тиждень побачила я. Але не перемикайте, Артем Філіпенко ще не про все встиг розповісти.